У Маріуполі прибирають барикади і записуються у народні дружини. Представники громадських організацій, місцеві мешканці, і співробітники комбінатів імені Іліча, Азовсталь почали розбирати барикади, збудовані сепаратистами. Про це повідомляє місцевий сайт 0629. Для спільного із міліцією патрулювання вулиць міста створюються добровільні народні дружини. Бажання охороняти громадський порядок висловили вже кілька тисяч маріупольців.